Учні НВК номер 1 неодноразово ставали призерами та переможцями різноманітних наукових конкурсів, олімпіад міського, обласного та всеукраїнського рівнів. А ще дівчата та хлопці беруть активну участь не тільки у освітніх проєктах. Школа ніколи не відмовляється, від цього завжди приймає во всьому участь і стараємося, як звичайно, побідити. Одне з мероприятий – це історичний квест. Нам там дуже подобалось, були цікаві завдання. Все було настільки цікаво, що ми навіть не помітили, як пролетіло час. Школа все время готовится, что-то придумает, какие-то, ну, развлечения, можно сказать. И все время нас готовят наши учителя, наш директор. Звісно, що міська влада підтримує таку активну та ініціативну молодь. Тому Покровський міський голова Руслан Трибушкін вирішив особисто зустрітися з учнями НВК номер 1 та дізнатися про їх побажання щодо розвитку молодіжних рухів. У неформальній обстановці за смачною піцею та духмяним чаєм мер та молодь розмовляли про сьогодення та ділилися планами на майбутнє. Ми хотіли вас спросити насчет следующих турнірів. Вы знаете, в прошлом году Донецкая область на 85-летие губернатор Павлан Джибрицкий инициировал и построили 85 полей с искусственным покрытием. Да, и вот часть этих футбольных площадок 3 в городе Покровске, и 2 еще поля мы сделали подготовку, залили фундамент. И поэтому планируем в течение ближайших 5 лет, скажем, закрыть всю потребность в небольших таких вот спортивных мини-площадках. Під час зустрічі зі школярами Руслан Трибушкін поділився планами реконструкції парку «Ювілейний» та розповів, що там буде створено для молоді. За парком там есть еще тоже территория, которую мы также планируем запроектировать и в течение нескольких лет выполнить работы с тем, чтобы там были пешеходные дорожки, велодорожки, чтобы там почистить деревья, убрать там этот кустарник, где-то распланировать, сделать лавочки, освещение, чтобы там именно была более такая прогулочная территория парка, которая, ну скажем, походил, погулял, на велосипеде проехал, там на роликах покатался. На зустрічі була присутня і президент навчального закладу Діана Півник. Амбіційна та цілеспрямована дівчина поділилася власним досвідом керування, хоч і маленькою, але самобутньою шкільної держави. Та висловила побажання проводити і у подальшому подібні зустрічі із представниками міської влади. Возможно, встреча тоже вот с молодежью, чтобы они предлагали свои мнения, свои предложения вносили в жизнь города. Может, сами как-то участвовали, организовывали, помогали. Там, не знаю, высаживание чего-то, там, деревьев, каких-то озеленений нашего города, либо же помощи в построении чего-то тоже было бы неплохо. Это как объединяет наш город, делает его более родным, что ли. Определим формат. И то ли по школам проедем, встретимся со старшеклассниками, да, то есть предложение видения, то ли соберем, может быть, пройдут собрания по школам, а мы соберемся уже, может быть, ну, в большом где-то актовом зале уже представителями, то есть делегатами. В цілому і очільник Покровська, і молодь залишилися задоволені зустрічю. Учні ж на згадку про цю подію отримали сувеніри з геральдикою Покровська.